На спільному засіданні посадовці Служби автомобільних доріг, обласного управління інфраструктури та представники депутатських комісій з питань бюджету та житлово-комунального господарства Сумської обласної ради обговорюють стан місцевої дорожньої галузі. Постанова Кабінету міністрів України зобов'язує в кожній області мати власну програму розвитку і утримання місцевих автодоріг. Проєкт програми розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення в Сумській області на 2019-2023 роки. Поки ми не навчимося виконувати закони України, постанови Кабінету міністрів, рішення нашої комісії, рішення сесій, у нас ніякого прогресу не буде. Ще у березні місяці 2018 року Кабмін прийняв постанову затвердити державну цільову програму розвитку автомобільних доріг загального користування державного значення. І третім пунктом він зобов'язав державним адміністраціям розробити та затвердити регіональні програми розвитку автомобільних доріг на 2018-2022 роки. На Сумщині понад 5 тисяч кілометрів автошляхів місцевого значення. Практично фінансування на їх отримання і ремонти надходить від держави лише останні 2 роки. Питання було розглянуто на комісії з питань бюджету і було прийнято рішення комісії, протокольне рішення комісії, значить, повторно повернутися до цього питання, розробити новий проєкт програми розвитку автомобільних доріг місцевого значення Сумської області. Що ми і зробили? Розробили цей проєкт програми на 2020 і вже 2023 роки і подаємо, намагаємось подати її до, значить, знову для затвердження сесії обласної ради. Що передбачає ця програма? І ми вже на протязі, ну, фактично вже 2 роки, як дороги місцевого значення були передані з управління, значить, управління Укравтодора до управління обласних державних адміністрацій. Ми пропрацювали в цьому режимі 2018 рік, на який у нас було передбачено коштів на утримання та розвиток, та ремонт і розвиток мережі автомобільних доріг місцевого значення в 2018 році 457 мільйонів гривень. В цьому році, в 2019, нам вже передбачений обсяг субвенції з державного бюджету 573 мільйона гривень на дороги місцевого значення. 114 мільйонів із цієї суми ми передали в вигляді субвенції місцевим бюджетам. Це 114 мільйонів гривень. То, що касається доріг місцевого значення, помісячний розпис виконується на 100%. В цьому році також 20% від загальної суми ми передбачили на дороги комунального. Далі більше 20 кілометрів поточним середнім ремонтом. За скільки грошей? Як в результаті вийшло, там у нас було 143, по-моєму, мільйона гривень. Кілометр – 8 мільйонів гривень. Вот. І ямковим ремонтом, аварійним і ямковим ремонтом нам вдалося відремонтувати доріг площею 250 тисяч метрів квадратних. Наступного 2020 року область отримає на дороги місцевого значення понад 800 мільйонів гривень. Депутати обласної ради слухають звіт про цьогорічні виконані ремонти і вносять свої пропозиції, у тому числі і зауваження Рахункової палати. Все слід врахувати в програмі, і головне, аби кошти, вкладені в ремонти, забезпечили якість доріг на тривалий час. Відсутній дорожній територіальний фонд. Це записано в Рахунковій палаті. Ще в Рахунковій палаті рекомендації жорсткий технічний нагляд. І ми попросимо, я думаю, і підтримають депутати обох комісій, що на слідуючу нашу комісію ви дасте аналіз виконання робіт за 2019 рік по об'єкту з урахуванням співфінансування, хто осуществляв технагляд і які висновки зробили. В Рахунковій палаті це нам указує, що немає технічного нагляду, немає той якості ремонту доріг, які потрібно, от, і немає співпраці з наукою. Тобто тут ще вказується, що треба нові технології відпрацьовувати. Тобто це серйозне питання. 866 мільйонів, та якщо взяти співфінансування, ну навіть хай 30%, то це більше мільярда. Ми повинні відчути, не ми, а люди повинні відчути, що дороги покращились. І вони повинні знати, що заплановано на 2020 рік
на такій дорозі місцевого чи комунального значення, такий-то ремонт. Люди повинні знати. Якщо і за тротуари правильно, ми ж з вами були на одному об'єкті, де виконали 3 мільйони, вложили в комунальну дорогу, ні тротуара нема. Асфальтоукладчик там даже не заходив. Ніколай, каже, це не ми робили. Та яка це різниця? Не ми робили, це орган місцевого самоврядування робив. Ви несете повну відповідальність за вулицю в селі. Ні, за дороги місцевого значення. 868 мільйонів. Нас, як депутатів обласної ради, турбує, щоб ці кошти були витрачені ефективно і якість доріг була також гарна. Це перше. Друге. Моя позиція, не знаю, підтримують депутати чи ні, що все-таки цю програму, точніше не програму, а виконання цієї програми повинна затверджувати і погоджувати не тільки бюджетна і комісія по ЖКХ, а сесія Сумської обласної ради. Чому я так кажу? Тому що ми представляємо громаду Сумської області, дороги робляться в Сумській області. Я думаю, що це логічно і правильно, якщо ці речі будуть затверджуватися сесією Сумської обласної ради. В програмі нема основних речей, які б мені хотілося б бачити. Це яким чином буде досягатись якість доріг. Да, ми повинні розуміти, там по програмі десь 8,2 мільйона гривень виходить кілометр доріг. Да? Яким чином, хто буде робити, да, хто буде робити, хто буде якість визначати. І дуже ще важливе питання, яке ніде не проговорюється, якщо його нема, то його і не буде. Тротуари в населених пунктах в сільській місцевості. Коли ми зможемо до цього питання підійти? Ну, люди ходять по проїжджій частині, їх збивають на велосипедах, збивають просто в темний час. Будівництво відбувається на підставі тендера, да? Ну, є тендерна документація на ремонт цієї ділянки дороги, проводиться тендер і визначається підрядна організація. Я вас обвезу по всім цим об'єктам, і ви подивитесь якість виконання робіт. Я скажу, що достойна якість виконання робіт. У програмі регіональної розбудови місцевої дорожньої мережі важлива активна участь місцевої влади. Враховуючи територіальні особливості, влада в районах і селах має навчитись визначати першочерговість дорожнього ремонту. Виділили мільярд, 20% уходить на комунальні дороги, залишилось 800 мільйонів. Да, да? Із них, як от ви на своє усмотрення приділяєтесь дороги, або вам дають предложення райони конечно, по пріоритетності? От це важливо, щоб райони активно участвували. Неабияка проблема – це збереження місцевих доріг від їх руйнування великоваговим вантажним транспортом. Адже на місцевих дорогах дозволені 24 тонни, а фактично їздять 60-тонні машини. Ми, виходить, гроші тратимо впустую. Виділяють 2 мільярди, 3 мільярди виділять, а ми їх просто угробимо. Тому має бути однозначно контроль, привлечь ту інспекцію, яка контролює. Якщо треба, давайте думати на слідчий год виділяти гроші на закупку от цих передвіжних весов, комплексів. Ставити якщо ми на елеваторі не можемо зайти, перед елеваторами ставити. Керівник обласної служби автодоріг вважає, що в період дії обласної програми на найближчі 4 роки варто більше коштів вкладати саме у відновлення доріг між населеними пунктами. Тому пропонує призупинити відрахування 20% коштів на фінансування доріг комунальної власності. А проблему перевезення великовагових вантажів слід вирішувати з допомогою народних депутатів у Верховній Раді. Комунальні дороги на сьогоднішній день лучші, ніж місцеві. Але ми 20% від об'єму віддаємо на комунальні дороги, в тому числі на місто Суми. Це 41 мільйон гривень. Це дуже велика сума. 41 мільйон гривень. На цей період зменшити частку на комунальні дороги і теж спрямувати на місце. 20% – це великі кошти. Якщо буде мільярд, це буде 200 мільйонів. По-головному, треба, щоб зміни внесли в закон і Укртрансбезпеки доручили і дали дозвіл заходити на нові комплекси. Все. У підсумку обговорення вирішили програму розвитку місцевих автодоріг доопрацювати з урахуванням пропозицій депутатів та зауважень Рахункової палати. І обов'язково оприлюднити документ. Приймемо програму, вона буде розміщена на сайті обласної ради, там, на сайті обласної адміністрації. Да? Второе, коли ми затвердимо на 2020 рік перелік разом з вами, ми його вивісимо, щоб всі бачили, де будуть виконуватись роботи. Чим більше коштів отримує область, тим раціональніше вони мають бути вкладені. Затвердження програми розвитку місцевих автодоріг і контроль за її виконанням проходитиме на сесії Сумської обласної ради.